На Донбасі внаслідок ворожих обстрілів загинув український військовий. 5 бійців поранені, повідомляє штаб операції об'єднаних сил. На всій лінії зіткнення тривали інтенсивні бойові дії. В районі Авдіївки, Пісків та Широкиного окупанти 20 разів гатили з артилерії та мінометів, 53 рази зі стрілецької зброї, гранатометів та БМП. Також бойовики вночі обстріляли КПП «Майорське». Огонь вели з боку окупованої Горлівки, повідомили у прикордонній службі. Постраждалих немає. Найважчі бої точаться на Світлодарській дузі. Противник активізувався і вже кілька разів намагався витіснити наших військових з позиції. І дедалі частіше ворог цілиться по житлових будинках. Жителі Зайцевого потерпають від таких обстрілів щодня. Кілька годин бойовики методично накривають Зайцеве з мінометів. Ну, 70 метрів від магазину впала 80-ка. Тільки що? Да. Вот только-только. Осколками по магазину бомбило. Это, вы представляете, я уже знаю, где 80-ка, где 120-ка, где савушка, где пуля. 4 роки під регулярними обстрілами. Місцеві здобули досвід. Як це, коли в тебе влучає куля, Олександр знає не з розповідей. Два поранення в 16-му та 17-му роках він дістав просто на власному подвір'ї. Одна сюди, вот, вторая вот сюди. Вот. Міліметр від артерії. Попала в артерію, ну, просто крові пристьок би і все. Днями, розповідає чоловік, обстріли стали цілодобовими. Дедалі частіше чутно розриви від снарядів. Тому вулицею радить не ходити. І сам, доки бойовики перезаряджають зброю, чим швидше їде додому. А вночі артилерійський вогонь з боку окупованого російськими найманцями міста змушує жителів Зайцевого знову і знову бігати в підвали. З Горловки там ми наблюдаємо, як вони працюють. Скоріше всього, працювали гвоздики. Це 122-мм гаубицы самоходной установки. И работали очень часто, практически всю ночь велась стрельба. Прицільно, з коригуванням онлайн. Напередодні бойовики не щадили село і точно знали, куди прилітають випущені ними снаряди. Безпілотником артилерія і коректується. В цей, видно, вкладено великі гроші, він літає на великих швидкостях і висотах, тому... Ну, виробництво, скоріше всього, закордонне. Досить тяжко його збити. Удень калібр менший. І знову ціль – людські будинки. Буквально 2 години назад працював 120-й міномет по нам. Ну, як правило, вони б'ють чомусь по жилим кварталам. Один був на 66-му газоні. Вони переміщаються і з різних точок працюють. З-за цього дуже тяжко їх засіч, з якого району іменно вони працюють. Юлія Касян, Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Ігор Щепет з Донецької області. Новини телеканал Інтер.